Через банальну математичну помилку у юліанському календарі, за яким і досі живе православна церква, одні християни святкують Різдво 25 грудня, а інші – 7 січня. Представники Української православної церкви неодноразово думали про те, щоб перейти на сучасний григоріанський календар, але бояться, віряни їх не зрозуміють. Ми вирішили запитати народних експертів, як вони святкують Різдво 25-го, 7-го, або може взагалі не проти відзначити двічі на рік. Ви святкуєте Різдво 25 грудня чи 7 січня? Ні, поки ми по-старому, ну, взагалі-то, по логіці, ми за нове. Чому? Ну как чему? Ну потому что вот получается сначала идет у нас Рождество, а потом Новый год. По логике оно не совпадает. Поэтому, ну я так думаю, все нужно восстановить, чтобы было правильно. 7-го, 25-го вот начала недавно святкувати. Але теж святкуєте, так? Ну вот другий рік. А скажіть, ну чи не вважаєте, що потрібно взагалі перенести це свято? Вважаю. Чому? Ну, тому що нас насправді дата Різдва 25-го. Ну, якщо посчитати, правильно? 25 декабря. Ви визначаєте Різдво 25 грудня чи 7 січня? 7 січня. А чому? Ну, тому що я належу до релігії, яка 7 січня визначає. Не хотіли б, щоб перенесли? Ні, та ну ви що? Та ну ви що? Мені кажуть, що всі неприємності нашої країни із-за того, що ми наш релігіозний пост, іменно гуляємо Новий Коли святкуєте Різдво? 25 грудня чи 7 січня? Я святкую 7 січня, тому що я православна, але з'явилося ще одне свято, і 25-го ми також збираємося родиною, і також за святковим столом традиційно відзначаємо ще одне Різдво за католицьким календарем. 7 січня. По-перше, 31-го – це святкові вихідні, які йдуть Новий рік, а потім вже йде Різдво. А потім вже неділя вихідних, ось. А там, як у людей буде настрій, вже виставляють ялинки, ну і тому подібне. А 25-го що? Ну, 25-го це так, передріздвяний настрій, бутилочку відкоркувати, ялиночку поставити. Коли святкуєте? 25 грудня чи 7 січня? 7 січня. А чому? Тому що православна. Не хотіли б, щоб свято там уже перенесли до Нового року, щоб святкували? Ні, я нічого не хочу. Пусть, як воно було, так пусть залишиться. Це не ми придумали. Це придумали наші ще далекі предки, тому пусть так залишиться. Скажіть, коли святкуєте Різдво? 25 грудня чи 7 січня? Без різниці. На роботі. Коли ви святкуєте Різдво? 25 грудня чи 7 січня? 7 числа. А чому так? Тому що привикла.